Масований авіаційний удар по Конотопській громаді здійснив ворог у ніч на 12 вересня. Під обстріл потрапили житлові квартали та енергетична інфраструктура. Перші вибухи місцеві почули близько опівночі. В Конотопі зараз відбулося кілька вибухів. Всі служби у нас зараз працюють, всі задіяні згодом. Ворог наніс кілька ударів по інфраструктурі міста. Також, за попередньою інформацією, є постраждалі. Всі деталі згодом, всі служби працюють. Згодом стало відомо, що росіяни застосували БПЛА типу «Шахет», скерувавши їх у тому числі на житлові будинки, заклади освіти та медицини. Про це повідомляє Сумська ОВА. Попередньо внаслідок ворожої атаки поранення різного ступеня тяжкості отримали 14 людей. На місці відразу розпочали роботу аварійно-рятувальні служби для ліквідації наслідків авіаційного удару. У місті розгорнули пункти незламності. Зараз запускається аварійні джерела живлення для нашого водоканалу, щоб ми брали воду для гасіння пожеж, які зараз виникли в самому центрі міста. Кацапи уроди, наслідки показувати не буду, але просто бити по житловим будинкам, по центру міста, це треба бути тварями конченими. Сьогодні з 6 ранку будуть працювати абсолютно всі пункти незламності. Зараз пункт незламності запускається в центрі міста. Кінотеатр «Мир», тобто якщо комусь треба вода або щось, будь ласка, там в укриття, тільки в укриття спускаємося, вам допоможуть. Терористичним ударом росіяни знищили трамвайну колію в Конотопі. На день місцевих попередили про обмеження руху трамваїв. Пошкоджена трамвайна колія. Завтра не буде трамвайного сполучення тимчасово. Вже зранку у поліції показали наслідки масованої атаки на Конотоп. Одна людина у важкому стані, серед поранених є неповнолітній. Також пошкоджено 7 багатоквартирних будинків, 1 приватний будинок, лікарню, навчальні заклади, автомобілі, гаражі, магазин. Наслідок російської атаки ситуація з електропостачанням у Конотопі Сумської області критична. Енергетична інфраструктура міста зазнала значних пошкоджень. Енергетики роблять усе, щоб дати світло у лікарню і на водоканал. Коли з'явиться електрика в домівках мешканців хоча б по годину, ніхто не візьметься спрогнозувати, написав мер міста. Пошкоджено велику кількість навчальних закладів. Точна кількість наразі невідома. Пошкодження в основному – це вибиті вікна і двері. Сьогодні дитячі садки працюватимуть в режимі чергових груп. Пошкоджено також будівлі великої кількості лікувальних корпусів. Медичне обладнання серйозних пошкоджень не зазнало. Вночі повітряну тривогу також оголошували і в Києві. Як зазначили в КМВА, це була 7-ма повітряна атака російських окупантів на столицю за вересень. Повітряна тривога вночі в столиці оголошувалась тричі і сумарно тривала близько 2 годин. Перші групи дронів противник запустив ще до опівночі, але протягом ночі в повітряному просторі України постійно додавалися нові та нові БПЛА. Так само і на Київ сьогодні російські ударні безпілотники заходили кілька разів з різних напрямків, переважно по одному. Проте жоден з них Києва не дістав. Сили та засоби протиповітряної оборони збили усе на підступах. Протягом вечора і вночі ворог атакував Нікопольський район Дніпропетровської області. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Росіяни стріляли з РСЗВ «Град», артилерії, запускали дрони «Камікадзе», скинули боєприпас з БПЛА. Ворог бив по Нікополю, Миренівській та Марганецькій громадах. В райцентрі потрощені 4 приватні будинки. Одна з осель зайнялася, горів пожежний автомобіль. Вогонь загасили. Пошкоджені 2 господарські споруди, стільки ж ліній електропередач та газогонів. Гучно було і у Червоногригорівській громаді. Там палала суха трава. Понівечені 2 приватні оселі та 3 господарські споруди. Загалом цієї ночі сили та засоби протиповітряної оборони збили більше 40 БПЛА типу «Шахет». Повітряний напад противника відбивали авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито 44 ударних БПЛА. 3 ворожі безпілотники полетіли назад у Росію, ще 4 локаційно втрачені на території України. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Херсонській, Хмельницькій, Черкаській, Сумській, Дніпропетровській, Кіровоградській,
Запорізькій та Полтавській областях. А зранку під атакою була Харківщина. Ворог завдав удару по житловій двоповерхівці у селищі Борова Ізюмського району. Вибух знищив центральну частину будинку, виникла пожежа. Рятувальники показали, як з-під завалів дістали 86-річну жінку. Давай, Саш, давай. Акуратні хлопці провалитись. А що? Діти, а ні, носилки не. Бросайте руку, бросайте. Акуратно. Держіть вверх, держіть. Голову, я держу. Держу, держу. Крім того, голова ОВА Олег Синігубов повідомив, що військам РФ було завдано удар ППЛА по селищу Золочів. Як наслідок, пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди та газові мережі.